Під вартою до 17 березня залишив Олександра Єфремова суд Старобільська. Адвокатам у клопотанні відмовили. Нагадаю, під вартою колишній голова парламентської фракції партії регіонів з літа минулого року. 30 липня його затримали в столичному аеропорту Бориспіль з квитком на Відень. Звинувачують екснардепа в державній зраді, намаганні змінити межі держави, сприянні створенню і діяльності терористичної ЛНР та захопленні будівлі СБУ в Луганську. Місяць тому слухання справи Єфремова перенесли до Старобільська, пояснивши, що лише там є необхідна кількість професійних суддів для розгляду обвинувального акта.